Тернопільська обласна філармонія провела акцію «Ніч у філармонії», приурочила її Міжнародному дню музики. Відвідувачі мали можливість послухати музику світових і українських класиків, долучитися до декламування поезії, а також навчитися старовинних танців. «Ніч у філармонії» складалася із трьох частин – українські візерунки, літературно-музичний салон, нічна музикотерапія. Розпочалася «Ніч у філармонії» змаганням оркестрів. Вони виконували польку, в'язанку, гуцульську рапсодію. Опісля відомий балетмейстер Ігор Николишин показав ази танців «Канада», «Фокстрот» і «Коломийки» і навчав глядачів їх танцювати. Ніч у філармонії продовжив літературно-музичний салон. Артисти декламували вірші Івана Франка, Василя Симоненка. У читанні поезії Ліни Костенко взяли участь і глядачі. Завершилася мистецька акція музикотерапією, яку подарував камерний оркестр обласної філармонії.